Зростання цін на харчові продукти – вічно актуальна тема. Зарплати та пенсії стоять на місці, а ціни збільшуються. Яйця кілько стоїть, кілько стоїть тот кусок м'яса, скільки тут квартира стоїть, кілько всього. А що пенсія на місці, кому піднімаю? Я за 53,5 роки таку пенсію маю мати, як я маю, раді Бога. Звісно, зростає це пенсіонерам, взагалі неможливо купляти вже. На 2000 проживіть, на пенсію 2000. Зростають. Ну, ви знаєте, на все, на яблуки, мандарини, апельсини, груші. Що зазвичай купуєте? Я вдома маю свої, зазвичай я нічого не купую. Кожним днем зростають ціни на продукти почти. Так що то не питання, 100% зростають. А що ви зазвичай купуєте? Що я зазвичай? Тільки то, що сугубо для сім'ї їжу таку просту, такі екстра якісь не купую. Все зростає, не тільки ціни на продукти, зростають ціни і на бензин, і на всі продукти, які тільки є. Лише одно шкода, що не піднімається ні пенсія, ні зарплата. Але ж все-таки можна знайти вихід і можна прокормити родину, якщо розумно користуватися грошима. Ощутила, да, зростли, по крайній мірі. То, що я купляю, то за ці дні я побачила, що зросли і дуже набагато. Набагато. М'ясо, ковбасні вироби подорожали дуже. Ну, я знаю, та і фрукти, і продукти. І на ринку тут можна пройтися, і апельсини, і банани, все подорожало. Було дешевше і по магазинах, і на ринку. Пенсія нам не вистачає. І мене піддержить кожен пенсіонер, який є. Пенсія дуже мала, і ні одному пенсіонеру не вистачає. То, напевно, всі розуміють і знають, а нічого ми не можемо зробити. Зростають дуже, навіть дуже чересчур зростають. Не можете вкласти з тої пенсії, що дають. І виплачувати за услуги, за газ, за світло, за воду. Я почти всі гроші несу і ще дають субсидію, і свою пенсію додаю. А жити з нічим. 10 гривень, 20 дивишся, що купити за 5, за 3 гривні, такої ціни немає вже. Взагалі тяжко жити. Я не знаю, як ми виживаємо. А також краяни додають, аби вистачило на все, купують там, де нижча ціна. На базарі, бо на базарі дешевше. Зазвичай дивлюся, де дешевше. Якщо на базарі бачу щось дешевше, значить так. Якщо в всіх великих магазинах продовольчих, то туди там беру. А щодо цін на стандартний борщовий набір, картопля-буряк, морква та білокачана капуста, думки продавців розділились. Та продажі на ринку впали. Про це працівники кажуть одноголосно. Зростає дівки доста, швидко піднімається. Морква 10, буряк 10, капуста 13. Так і було того року, так і тепер. Старше те, як в прошлому році було. Так само було. 10, то цибуля, то така сама. Нічого, старше то саме. Ну, звісно, може, другі продукти, там масло таке, олай таке, може бути сюди. Тут у нас. Поки ми ще на місці залишилося. Ну як не зросли? Все зросло, а ніч не йде. Овочі трохи зросли в ціні. Ну, бурячок 10, морковка 10, цибулька 10, картопля 13, є й по 9 картоплю. Є цибулька і дешевша, і морковка по 6 є. То таке діло, смотря на що люди розраховують. Ну, не прям сильно дорого. Все залежить від м'яса. М'ясо, я думаю, набагато дорожче, ніж овочі. А на м'ясо та м'ясні продукти ціни дійсно здорожчали, розповідають продавці. На м'ясо трошки піднялося. Відчувається так. Ну, філе було 95, тепер 100. Бедро було 71, тепер 80. На 6-7 гривень в середньому піднялося м'ясо. А риба ні, поки що ні. А чи впали від цього продажі? Так. Да. Чувствується зразу. Люди дивляться, знають, які були ціни, які тепер. Вони це трошки кусаються. Та колись, сподіваються люди, співвідношення цін та зарплат або пенсій буде адекватним, або хоча б прийнятним. А поки маємо те, що маємо.